Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Тиха акція до 10-ї річниці розстрілів на Майдані. У Хмельницькому вшанували героїв Небесної Сотні. Попрати речі та отримати продукти. В одному із мікрорайонів обласного центру запрацював соціально-молодіжний простір. 23,5 тонни. Хмельницькі волонтери отримали рибальські сітки з Європи, з яких виготовляють маскування для військових. До 9-ї години до пам'ятника Героїв Небесної Сотні сходяться хмельничани. Тут, а також біля стели Героїв Небесної Сотні і на вулиці Проскурівській, в 10-ту річницю розстрілу старикарів у Києві вшановують їхню пам'ять, розповідає начальник управління культури Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. В двох точках одночасно, о 9-й годині, лунатиме плиникача як символ власне Революції Гідності і її жалобних процесій. На Проскурівській традиційно о 9-й годині буде лунати шана, вшановуючи усіх героїв російсько-української війни і в тому числі героїв Небесної Сотні. За кілька хвилин до початку акції зупиняється рух транспорту на основних автошляхах міста, щоб водії, пасажири і перехожі могли долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Власне, такий досвід ми вже маємо на вулиці Проскурівській і вулиці Подільській, де щодня о 9-й годині наші сурмачі грають шану. Ця дата дуже важлива, я думаю, не тільки для мене, для кожного українця, тому що 10 років назад піднялися всі свідомі українці, патріоти. Люди загинули за те, щоб ми могли жити. Тому для кожного свідомого українця, і, зокрема, для мене, ці події потрібно пам'ятати. Наталія Камінська каже, добре пам'ятає ті події. Вийшли на Майдан студенти, наша еліта, і мирно хотіли відстояти наше право бути в Європейському Союзі, серед європейських країн. І коли розпочалася зачистка і побиття ні в чому не винних дітей, тоді вже піднялася вся Україна, це було страшно. Учень 17-го ліцею Матвій тих подій не пам'ятає, тоді він ще не народився. Та хлопець знає про Небесну Сотню. Сьогодні день вшанування Небесної Сотні. Я приніс сьогодні ангела. Я робив його сам вдома, вирізав з мамою. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. 1 березня в тестовому режимі запрацює телеграм-чат-бот для ветеранів Хмельниччини та їхніх родин. Посилання буде розміщено на офіційному сайті обласної військової адміністрації, розповів на брифінгу заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв. Ми створили цей телеграм-канал для того, щоб наші ветерани могли отримувати первинну інформацію. Далі телеграм-канал дає можливість виходити на фахівця, який в подальшому буде супроводжувати і допомагати реалізовувати потреби тих ті потреби, які актуальні для наших ветеранів і ветеранок. Основні направлення, які ми першочергово відображаємо сьогодні в чат-боті, це в нас однозначно є пільги, виплати та субсидії, це однозначно є юридична допомога, безперечно лікування наших ветеранів. Також ми сьогодні включили в це блок допомоги від волонтерів, тому що є великий запит на це. Ця інформація, яка буде в чат-боті, вона буде опрацьована всіма структурними підрозділами, які будуть займатися роботою з ветеранами. Основна мета цього звернення ветерана, який буде в будь-яку структуру, він вже має орієнтовно розуміти, на що він має розраховувати, які в нього є пільги, які документи йому потрібно. Переселенка з Нової Каховки Валентина розповідає, не вперше у соціально-молодіжному просторі територія Добра Поділля, що у мікрорайоні виставка на вулиці Миколи Мазура, 18/2. Я була настільки здивована, що тут працюють такі щирі люди, допомагають в усьому продуктовими наборами, допомагають психологічно. Я все розпитую, як, що, і бачу, що ми будемо тут постійними клієнтами. Олена Літвіна – одна з 6 волонтерів, що працює у соціально-молодіжному просторі. Каже, після переїзду з Херсонщини до Хмельницького користувалась послугами одного з таких центрів. Нам запропонували з подругою допомагати, також бути волонтером, допомагати іншим людям. Так як зараз багато дуже людей
в тяжкому становищі, і ми самі прийшли через це. І ми зустріли тут як сім'ю, як велику підтримку. Ми прийшли працювати і також допомагати, видавати продуктові набори, спілкуватися з людьми. У соціально-молодіжному просторі можна попрати та висушити речі, знайти моральну підтримку, привести дозвілля, каже керівник простору волонтер Ігор Віржевський. З його слів, цей простір розпочав роботу півтора місяці тому. Ми вже тут провели 6 продуктових роздач допомоги вимушеним переселенцям ВПО. Приблизно 250 людей ми десь охопили за цих 6 роздач. Також у нас тут можуть отримати медичну допомогу. Тут до нас приїжджає Червоний Хрест, є лікарі. Також у нас тут проводить молодь свої заходи. Збираються там і підліткова, і підлітки, і також більш молодші діти. Створили соціальний центр за рахунок пожертв хмельничан, постійних партнерів, донорів для співпраці з Хмельницьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який надав приміщення у довгострокову оренду, каже помічниця керівника громадської організації «Територія Добра Поділля» Віта Соколова. Розповідає, хто може скористатись послугами цього простору. Це в основному або ВПО, або незахищені верстви населення. І взагалі, хто звертається сьогодні по допомогу, ми відкриті. Це пенсіонери досить часто, тому що їм також важко. Працює соціально-психологічний простір у будні з 10 до 16. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельницькі волонтери розплутують сітку. Раніше неї ловили рибу в морях європейці. Тепер українським військовим сітки обслугуватимуть як засіб маскування. Перед відправкою на фронт з них зрізають зайві троси та буйки, розповідає волонтер Вадим Штефан. Дівчатам то дуже важко. Вони допомагають тільки коли в'яжемо, коли нав'язуємо. А це чоловіча робота. 23,5 тонни вага рибальських сіток, які волонтерам безкоштовно передали з Європи благодійники, розповідає директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Перемога у серці» Раїса Туранська. Їх потрібно розмотати і скласти в рулони. Це привезли великим зерновозом, фурою, і тут нам залишили. Тому тут вес, я знаю точно. Воно піде військовим, що спочатку можна буде як захист антидроновий. Важкі сітки з грубого матеріалу – практично одразу готові до маскування, каже член добровольчого формування «Афган» з позивним «Доцент». Укриття в бліндаж, наприклад, накривати, щоб свій дрон туди не влучав. Основа дуже така міцна, і лопасті не зможуть її прорізати, і дрон туди не залетить. Лишнє вирізаємо, робимо такі рулони, а там на місці вже буде соєдняти. Раїса Туранська говорить, легкі сітки віддадуть іншим волонтерським організаціям, що в'язатимуть з них, зокрема, маскувальні костюми. Фрагмент такого показує волонтерка з Ярмолинеччини. Це наш оловник, використовується для маскування нашим військовим. Нав'язуємо маскування вже по сезону, яке потрібно, кольорове чи біле. На основі рибальських сіток плетуть маскувальні волонтери одного із коледжів Хмельницького. Працюють викладачі і студенти. Їм передадуть частину отриманих з-за кордону матеріалів. Можливість самим плести сітки, основу, як вони кажуть, у нас такої можливості немає. Це треба дуже багато витратити часу. З самого початку рибаки нам віддавали свої сітки. Студентка Софія Федосюк каже, плетуть сітки після пар по кілька годин на день. Працювати на Україну, на перемогу для наших хлопців, які воюють. Раїса Туранська говорить, важкі рибальські сітки передадуть одразу, як їх посортують. Легші передаватимуть, коли зроблять з них маскувальні. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.